Всім привіт! Ви на каналі Уроки ТВ і з вами я, репетитор Марина. Зараз ми розв'яжемо завдання з підручника «Математика. Перший клас. Скворцова». Завдання під номером 4. Досліджуємо задачі. Наша тема. Давай відкриємо підручник та прочитаємо умову завдання. І так, перевір розв'язання. Усно виправ помилки. Давай подивимося, що там нас нарозв'язували. І так, мова йде про дециметри і сантиметри. Згадаємо, що в одному дециметрі скільки сантиметрів? 10. І так, дивимося, один дециметр, тобто у нас повинно бути число 10. 10 сантиметрів. І потім ще 4 сантиметри. Дивимося, у нас тут 41, тобто 4 десятки – це 40. 40 сантиметрів – це 4 дециметри, а у нас 1 дециметр. 1 дециметр повинно бути 10. 10 додати 4, тобто 14. Вже бачимо, що це неправильно. Так? Перший приклад. 1 дециметр – 4 сантиметри – це 10 сантиметрів. Додати 4 сантиметри – буде 14 сантиметрів. Невірно. Виправляємо. 14 сантиметрів. Перший і неправильно. Дивимось другий. 3 дециметри, 2 сантиметри дорівнює 32. Давай ось так от також розкладемо, да? Запишемо, що 3 дециметри, 2 сантиметри, це у нас буде 3 дециметри, це у нас 30 сантиметрів, і додати ще 2 сантиметри. Отже, буде 30 додати 2, 32 сантиметри. Вірно? Тут все вірно. Так, претензій немає. Тепер навпаки, з сантиметрів перевести в дециметри. 14 сантиметрів – це 1 дециметр, 4 сантиметри. Розкладаємо 14 сантиметрів – це 10 додати 4, правильно? Для того, щоб нам кругле число перевести в дециметри. 10 сантиметрів – це 1 дециметр. І ще зосталось 4 сантиметри. Отже, 1 дециметр – 4 сантиметри. Все вірно. І останній приклад. Перевіряємо 63 сантиметри. Знову треба розписати на десятки та одиниці. Розписуємо, що 63 сантиметри – це 60, додати 3. 60 сантиметрів – це 6 дециметрів і ще 3 сантиметри. Дивимось відповідь, а тут відповідь неправильна. 3 дециметри – 6 сантиметрів. Невірно. Обводимо і ставимо правильну відповідь, що буде 6 дециметрів та 3 сантиметри. Ось і все, завдання вирішено. Не забувайте ставити лайк під нашим відео. Вам не важко, нам приємно. І також підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити наступні відео. Ну а я з усіма прощаюсь, до наступного завдання.